Назва міністерства точно не відповідає новій ідеології, яку веде новий міністр і новий склад Кабінету міністрів. Ви – Міністерство нової економічної політики країни. І для цього треба чітко визначитися, яка стратегія нової економічної політики держави. Тому що від пострадянської ми вже відійшли, а до нової ринково орієнтованої, ліберальної, ефективної так і не дійшли. І ваша робота, яка розпочата щодо презентації стратегії економічного розвитку держави, яка базується на 5 основних елементах, це повинна бути фактично дороговказ в цілому на декілька десятків років наперед, яку економіку країни ми будуємо. Чи це сировинна і відстала економіка на кшталт російської, чи це нова якість економіки, яка в основі своїй має знання, яка бореться за нові ринки, яка бореться в дуже конкурентному середовищі, світовому конкурентному середовищі, яка захоплює це світове конкурентне середовище. І знаю, що ви і я особисто є прихильниками саме другої ефективної, швидкої, потужної, конкурентної моделі української економіки. Що у нас на порядку денному? На порядку денному у нас угода з Європейським Союзом, так як з 1 січня наступного року угода про зону вільної торгівлі з Європейським Союзом вступить в силу, і ніяка Росія і будь-хто інший не зупинить цей процес. Це наша двостороння угода з Європейським Союзом, і нам вирішувати і по змісту, і по формі, яка ця угода є, і нам вирішувати про те, що ця угода повинна набути чинності і реалізуватися в наших двосторонніх стосунках з 1 січня наступного року. В рамках реалізації цієї угоди всі міністерства отримали завдання про те, щоб імплементувати базові положення цієї угоди. І тут окремо хочу відзначити, що частина міністерств не квапляться в реалізації завдань уряду щодо імплементації положень угоди. Більше всього, що мене турбують технічні регламенти. І це компетенція Міністерства економіки України. Що таке технічний регламент? Це стандарт якості продукції. Ми, на кінець-то, відмовляємося від совєтських гостів і переходимо на технічні регламенти, на якість продукції і на стандарти, які в Європейському Союзі. Це є єдиний шлях для того, щоб завоювати нові ринки. Тому що європейські технічні регламенти – це конкурентність української продукції. І я прошу міністерство фактично прискорити цю роботу.